неділю вранці рано лає дочку мати. Де ти, дітки, навчилась таке виробляти? Настовпичила ногу високу копицю, вузеньку, як дудочка, шила спідницю. І як на себе натягаєш, ото ти жив, наче пхаєш гарбузяку у тісну торбину. Скажи мені, ти людина чи ти лялька з клоча? Де твоя соромливість, де скромність дівоча? Повертаюсь позавчора з роботи додому, а ти стоїш якимсь типом біля гастроному. Той розпатлений стиляга, безсоромна пика, обніма тебе, цілує, за що хочеш смика. А ти йому поганому підставляєш щоки, кривочишся та зиркаєш на чотири боки. Полюбуй